Хотіли б донести до відома людей, що у нас на території ринку тіса періодично травлять цуценят та собак безхатніх. Це злочин, і на це є стаття Уголовного кодексу України, яка доводить до відома людей, що вони наказуємі і можуть бути позбавлені волі. І щоб це всі знали і розуміли, що вони роблять. І що це не тільки головне наказуємо, а ще це доводить, що ми вже далеко не людяні. Розумієте, на інших ринках рішають зовсім по-іншому проблему. Вони стерилізують тварин. Це безкоштовна, кстати, послуга нашого міста. Вони здають макулатуру і купляють за це корм з безхатнім тваринам, які охороняють їх же контейнера. На ринку тіса там насамперед торгують продуктовими товарами. Якщо не буде там безхатніх цих тварин, то там заведуться криси. І буде інша проблема. Скажіть, будь ласка, була така інформація, що тут десь були потруєні цуценята, їх хотіли роздати. Так, їх так, потруїли. Так. Була, але хто труїв, я не бачила. Я прийшла в Новгорода. І скільки цуценят потруїв? Троє. А тих останніх не бачу, де вони маленькі. Неживих не бачила. Тільки цих великих бачила. Як ви думаєте, троє. Що сталося з тими іншими? Це ж не перший раз. Що вам скажу, відколи я тут? Було ще й шість лежало. Ну, хтось тут є такий, але не наш, це може не наш базар, може бути на тих стоянках. Тобто це, скоріш за все, люди, які на стоянках там? Так, да, що вони їм мішають. Бо наші тобто, хлопці такі, не знаю. Це, да, це хтось там є, хтось такий є, що, що вже бігає, вже таке велике. То вже можна роздати, так? Да. Вже ж я знімала, вже двох кидала в добрі руки. Тут біленька така була жіночка. А це три більше було, прилізло, бачу, таке ніяке, а тих двоє вже не живі. Ви знаєте, що її викинули? Її викинули, підкинули. З великого в сумки рабою. Взяли, пульнули і поїхав бус. І вона до мене прибігла, і так я з тих пір її годую. У нас ще тут Грішка дуже старий був, десь років 17, сказали йому. То, ну, то мої діти були тут, то вони його вкололи, а ці, що зробили, були стрельнули в стегно. Пулю, то ми її возили туди, в шаровечку виймали пулю. Якесь дурне молоде йшло і стрельнуло, цими пулями такими. То ми її теж лічили. І вона стерилізована, але я зняла, бо в неї гнило вушко. За той час, що ви працюєте, як часто були ось такі випадки отруєння собак? Три рази. Стріляли. Постріляли. Є такі, що вижили. А хто стріляв? Ніхто не знає. З якогось ружя стріляли, так. Да. Тобто ви прийшли і це вже було? Так, да. Вони лежали поранені? Один рижик, який вижив, в лоб його стріляли, і куля була прям аж в лобіку. Ну він вижив, а ті всі постріляли. Як реагують покупці ваші на ваших охоронців? Нічого, все нормально. Ні, не обіжається ніхто. Чесне слово, ніхто не обіжається. І кормлять, і навіть сирочки покупають. Є такі люди, що йдуть. Дівчатка вон приносить постійно кашки різні. Зовсім-зовсім посторонні, з 9 ташки. Постійно. І ми її не можемо зловити, щоб стерилізувати. Бо сказали, ми туди дзвонили на стерилізацію, нам сказали, зловіть, привезіть, то ми простерилізуємо. Це нереально, як зловити. Її не зловиш, бо вона перелякана. В неї маляток палками залізними видирали з-під кіоска. Представляєте, вже два рази. Ну, люди лякають, ті, що не хочуть, щоб вони були на базарі. Я ж вам кажу, б'ють, товчуть, що хочеш є. Будь ласка, допомагайте і не відталкуйте від себе безхатніх. Прилаштуй тварину у добру родину.